саме з Львова долучаємося, передаємо йому книжку від Львова, щоб він її читав. Ми приготували так само торт, так як Саша був прихильником того, що треба людям допомагати. Він брав дуже часто акції, ну сам навіть робив акції, роздавав на вулиці їду нужденним. От, тому ми вирішили так символічно взяти тортик і відсвяткувати, роздати всім людям, які прийдуть сьогодні на святкування його дня народження. Так само ми підготували листівки такі зі Львовом, тематичні. Щоб тундра повернувся в Крим, а Крим повернувся в Україну. Так себе Сашкові пишете? Так, зараз напишу.